Сезон баштанних завершився, але на кухні пані Олесіка вони й дині набувають нових смаків. Кавунове варення, воно ж бекмес, готується стати соусом. Природна солодкість замінює цукор у гострих приправах. Два топових смаки – це чеснокова диня і кавун чілі. Це два мої гострі соуси, які, я так сподіваюся, можуть претендувати на смакову візитівку Херсонщини. Взагалі я варю те, що мені подобається. Бекмес мені на смак не дуже, тому коли я варю його для своїх соусів, то я даю декілька інгредієнтів, які змінюють його смак. Кавуновий соус чілі може доповнювати будь-які страви. Справа смаку. Чоловік, говорить пані Олеся, приправляє ними м'ясні страви. Вона ж любить їх додавати до рибних. Не менш незвичне поєднання – диня з чесником. І коли я міркувала, який смак повинен бути у соуса з дині, то я вирішила додати чесник. Такий насичений, специфічний, який би відтіняв смак солодкої дині. Восени сезон закруток у більшості господарок завершується. У пані Олесі немає сезонності. Зараз час пізніх фруктів, овочів, ягід. Слива, начинена горіхами, айва з різними інгредієнтами, калина, журавлина. В хід іде все. А взимку настає пора цитрусових. Головне у цій справі, як і в будь-якій іншій, робити все з любов'ю. Тільки прийшло натхнення, незважаючи на вулиці зима, літо, варимо варення. Це додаткові приємні хвилинки для родини, коли ви збираєтесь за чашкою кави, п'єте чай. Настрій можна створити самим.